Спочатку нібито відмовили, а потім все ж таки націоналізацію підтримали. У мережі почали з'являтися публікації про відмову Міністерства культури України націоналізувати Одеський художній музей. Формальною підставою у відповіді на лист чинному голові Одеської облдержадміністрації Сергія Гриневецького назвали постанову Кабміну від 2016 року, що зупиняє присвоєння статусу національного закладам культури з метою економії бюджетних коштів. Дії могли б бути такими. Мінкульт виносить питання до Кабміну. Там пропозицію розглядають та приймають. Тоді Одеська облрада передає музей на баланс державі, а та виділяє фінансування. Таким чином музей стає національним. Схоже, так би мовити, незалежні джерела схибили. У міністерстві цю інформацію назвали неправдивою, попросили не видавати все за зраду та не спекулювати на імені Олександра Ройтбурда, який мріяв про націоналізацію музею. На офіційній сторінці Мінкульту у Фейсбуці з'явився допис про те, що робота над цим питанням триває, а національний статус худмузею отримає до кінця поточного року, але потрібно встигнути виконати одну умову. У музеї повідомили, що державний статус з'явиться, якщо вони не збирають 30 тисяч експонатів. Проте того, що наявно зараз, у музеї не вистачає. Вода відмову назвали некритичною, адже щойно музей не працює таку кількість експонатів, Мінкульт повернеться до питання. Зазначу, що лише надання національного статусу недостатньо, адже заклад культури необхідно прийняти на баланс та забезпечити фінансування з держбюджету. Відомо, що головний фіндокумент буде прийнято до середини грудня, тож часу на вирішення цього завдання і у музею, і у міністерства не так вже й багато.